Отже, перший пункт нашого плану сьогоднішнього ми можемо сформулювати таким чином історію української філософії в сучасній культурі. Далі ми коротко познайомимося з тим досвідом, який вже нагромаджений вивчення історії української філософії, і з'ясуємо вихідні методологічні засади, з яких, на мій погляд, необхідно виходити, приступаючи до подальшого вивчення історії української філософії. Отже, друге питання у нас буде історіографія дослідження, третє питання – методологічні засади дослідження історії української філософії, і завершимо короткою характеристикою структури предмету історії української філософії і визначенням головних періодів, які складають свої сукупності, той тривалий шлях, який пройшла історія української філософії. От це коло питань, які належить нам з вами розглянути сьогодні. І перше питання про взагалі доцільність сьогодні приділяти увагу вивченню саме історії української філософії. Як не дивно, це питання потребує спеціального з'ясування. І спеціальні питання, власне, виникають навколо кожного з цих трьох слів. Чому сьогодні взагалі необхідно вивчати історію? Чому, власне, історію філософії і яке місце в цьому посідає історія української філософії, взагалі чи є така українська філософія. От кожне з цих питань сьогодні зустрічає різні відповіді і, бодай, певні вихідні засади нам з вами треба визначити перед тим, як приступати до більш конкретного вивчення. Отже, історія. З одного боку, я сподіваюся, що не потребує великого доведення той очевидний факт, який дозволяє говорити про характерну особливість саме нинішнього стану української культури, та й не лише української культури, який позначений, ну, небаченим, я б сказав, безпрецедентним сплеском інтересу до історії. Інтерес до історії виявляється на самих різних рівнях нашого реального суспільного буття. Серед бестселерів літератури, як правило, історичні праці. От зовсім нещодавно завершився престижний конкурс на кращу книгу року. І кращою, на думку експертів, визнано дослідження нашого колеги, завідуючої кафедрою історії Наталії Миколаївни Яковенка, книга присвячена подіям історичним, які відбувалися в Україні далеке 16-17 століття. Я розкриваю щоденну газету «День» і постійна рубрика, яка мене там зустрічає, це рубрика «Історія і ми». Історія сьогодні цікавить всіх. І, мабуть, можна було б на цьому і обмежити констатацію необхідності звернення до історії. Але справа в тім, що сам по собі цей факт викликає теж певне непорозуміння і запити. В тій же самій газеті я нещодавно прочитав лист одного читача, який з обуренням картав сучасних інтелігентів, які відвернулись від злободенних проблем сьогодення і перетворились, як він писав, на гідів по цвинтарю. Займаються всілякими питаннями, які надзвичайно далекі від злободенних проблем сьогоднішнього дня, тим самим відволікають нас від актуальних проблем сьогодення.
І треба сказати, що за от такими гаслами стоїть теж певна досить серйозна аргументація. В минулому році минуло вже 30 років з дня виходу в світ дуже популярної в світі книжки Олвіна Тофлера «Future Shock» – «Шок від майбутнього». Міркуючи про характерні особливості нашої от сьогоденної епохи, Олвін Тофлер у вступі цитує одного поважного вченого, який, виступаючи, сказав буквально таке. «Коли я, – сказав він, – подумки співставляю події, які відбулись в історії людства до моменту мого народження, співставляю їх з тим, що відбулось в історії людства після того, як я народився, то у мене зроджується враження, що я народився десь посередині людської історії». Після цього Олвін Тофлер наводить досить такі показові і яскраві підрахунки. Якщо, каже він, взяти умовно 50 тисяч років в історії людства і поділити їх на кількість поколінь, що змінили одне одне, визначивши вік покоління в 62 роки, то виявиться, що ми живемо і належимо до 800-го покоління людей, які змінили одне одне от впродовж цієї 50-тисячолітньої історії людства. Так от, із цих 800 поколінь, 650 поколінь жило в печерах. Лише 70 останніх поколінь знали писемність. Лише 6 останніх поколінь знали друковане слово. Лише 4 останніх покоління навчились точно вираховувати, вимірювати час. Лише 2 останні покоління знають електромотор. А переважна більшість тих благ, які оточують нас сьогодні в нашому щоденному бутті, була створена впродовж життя оцього 800-го покоління. Шалене наростання темпів історичного розвитку складає чи не найтипову особливість нашого сьогоднішнього буття. І, обмірковуючи цей факт, той же Тофлер каже, що для того, щоб уберегтись від шоку, який чекає нас від зустрічі з майбутнім, ми повинні якомога активніше звільнятись від тягаря історії, звільнятись від тієї традиції, яка не лише не допоможе, а прискорить оці жахливі наслідки, які чекають непідготовлену людину під час зустрічі з майбутнім, що все наростаючим темпом насувається на неї сьогодні. Здавалось би, який сенс сьогодні звертатись до історії? І все ж таки, якщо хочете, можна виявити навіть певну закономірність в історії культури, згідно з якою саме в періоди, коли людство переживало найгостріші кризи, саме в періоди, коли здійснювались найбільш значні зміни в історії людства, от саме в цей час завжди зростав інтерес до осмислення і переосмислення свого історичного минулого. І це має своє пояснення. Справа полягає в тім, що коли культура певного типу дозріває до потреби перелаштування свого, оцей процес перелаштування починається з перебудови того компоненту культури, який ми називаємо культурною пам'яттю. Для того, щоб уявляти собі, куди йти в майбутнє, треба добре осмислити, з чого слід починати цей шлях. Якщо сьогоднішні навички, що ще вчора допомагали мені вправно вирішувати свої проблеми, виявляються вже недостатніми,
то варто звернутись до того досвіду, який, можливо, ми забули в минулому, щоб, опираючись на нього, збагатити і змінити свою пам'ять. От саме такий період переживає зараз Україна, та й не лише Україна, а все людство, вступаючи в добу глобалізації. І саме тому сьогодні таким гострим є інтерес до переосмислення власного минулого з метою перелаштування пам'яті культури. Адже пам'ять культури дуже вибіркова. Вона зовсім не все включає в себе із того, що мало місце в минулому. Вона включає лише те, що здатне відповідати потребам актуальної культури. Все інше виходить за межі цієї пам'яті, виштовхується в зону забуття. Забуття в самому прямому сенсі цього слова. Воно виводиться туди, де буття його відбувається за межами культури. І от коли виникає потреба перелаштування культури, власне, і зростає інтерес до осмислення не того, що складало зміст пам'яті ще вчора, а от того, що було виштовхнуто за межі цієї пам'яті, от в ту зону забуття. А саме ця зона і є предметом вивчення історичної науки як такої. Адже розповідати про те, що відомо всім, це справа не науковця, це справа популяризатора. А науковець історії от саме порпається в цій зоні забуття, намагаючись відродити життя того, що мало місце минуло, що було забуте і що має шанс збагатити нашу сьогоденну пам'ять. От чому зараз, саме з огляду тієї кризової ситуації, яку переживаємо ми нині, таким актуальним є потяг до переосмислення нашої історії, потяг до перелаштування пам'яті як фундаментального компоненту, базового компоненту культури нашого народу. Ну добре, це йдеться про історію. Варто переосмислювати, мабуть, історію соціальних змін, історію економічного життя. А до чого тут філософія? Це питання. Кілька років тому я почув від дуже симпатичної жіночки, кореспондентки одної німецької газети, яка відвідувала нашу Могилянську академію, завітала до нас на кафедру, я їй докладно розповідав, як ми здійснюємо реалізуємо плани філософської освіти наших студентів. Вона мене уважно вислухала, а потім задала таке питання. Скажіть, будь ласка, ну от кому зараз, в нинішній Україні, яка потерпає від таких непорозумінь в економічному житті, в соціальному житті, кому зараз справа до філософії? І ви знаєте, я абсолютно щирим був, коли я їй сказав, що як на мене, то саме зараз філософія переживає свій золотий вік. Людина, яка живе в спокійному, усталеному світі, яка має можливість вільно реалізувати свої щоденні потреби, вона живе сьогоднішнім днем і не дуже то й задумується над глобальними проблемами світа буття. А от коли настає час, коли людина, прагнучи реалізувати свої людські потреби, наражається на опір середовища, коли на кожному кроці вона переконується, що ті норми і правила, згідно якими вона звично жила багато десятиліть, вже не дають їй далі можливості жити по-людськи, от тоді хоче вона чи не хоче, а вона починає думати над питанням, що є я, що є світ, в якому я живу, і що я маю робити в цьому світі,
щоб жити по-людськи. Вона починає філософувати. І от саме нинішній етап, знов-таки, не лише в житті України, а й в житті людства, з цієї точки зору активно стимулює наростання інтересу до філософського осмислення суті реального людського буття. Ну, добре, скажете ви, треба, слід вивчати історію і в тому числі історію філософії. Але що таке українська філософія? Ми знаємо про грецьку філософію, яка закладала фундаменти всієї європейської культури, нам добре відома англійська, німецька, французька філософія, але українська філософія не знала таких видатних, визначних геніїв, яких можна було поставити поруч там, з Платоном, Кантом чи Гегелем, і чи існує взагалі така українська філософія. Це, до речі, питання, з приводу якого понині ведуться дискусії не лише людей, які сторонні по відношенню до професійної філософії, а й в колі професіоналів філософів. Щоправда, ми можемо відповісти, пославшись на досвід, а досвід вже є, нагромаджений досвід вивчення саме історії української філософії. Але, на жаль, осмислення цього досвіду не лише не знімає самого питання, а може навіть загострює. Для того, щоб це зрозуміти, давайте коротко познайомимося з досвідом взагалі вивчення історії української філософії, що складає зміст другого пункту нашого сьогоднішнього плану. Взагалі, як певна відносна самостійна сфера історико-філософського дослідження, історико-філософське українознавство зароджується десь на межі 19-20 століття. Кінцем 19 століття можна датувати роботи, в яких прямо заявлено було про історію філософії України як предмет самостійного наукового дослідження. В 1873 році в Жешеві вийшла, до речі, німецькою мовою, книга Климента Ганкевича «Історія слов'янської філософії», де ціла глава була присвячена історії української філософії. В 1908 році у Львові виходить публікація Василя Щурата, яка називалась «Українські джерела до історії філософії». От навіть посилання на ці дві роботи дає нам підстави говорити, що десь кінця 19-го, спочатку 20-го століття питання про вивчення історії української філософії вже осмислено декларувало. Бодай виголошувалось в колі науковців. Слід відверто сказати, що названі мною роботи саме й носили, скоріше, декларативний характер. Вони не вирізнялись глибиною аналізу, але мали сенс декларацією історії української філософії як самостійного предмета наукового дослідження. Перше, більш-менш серйозне узагальнення цієї теми з'являється в 20-ті роки. Я маю на увазі публікації Дмитра Чижевського. В 1926 році в Празі виходить його книга, яка називалась «Філософія на Україні. Історіографічний нарис». І через кілька років, в 1931 році, виходить друга праця, яка так і називалась «Нариси з історії філософії на Україні».
Це вже було спеціальні монографічні дослідження, які присвячувались проблемі відтворення цілісного образу історії філософії України від давнини до сучасності. В 1966 році в радянській Україні виходить досить великий такий том, який теж називався «Нариси з історії філософії на Україні». І, власне, таку ж назву мало вже двотомне видання, яке вийшло, було підготовлено Інститутом філософії Академії наук України, і вийшло друком в 1987 році. Це два томи, які називались «Історія філософії на Україні». Ну, а з 90-х років, після того, як історія української філософії стала предметом вивчення, особливо вищих навчальних закладів, ну, вийшло багато вже підручників, посібників, присвячених історії української філософії. Отже, певні здобутки зроблені. Якщо навіть обмежитись от названими мною працями, то ми можемо говорити, що впродовж вивчення історії української філософії склалось такі дві традиції дослідження. Одна із них, яка спиралась на методологію марксистсько-ленінської філософії, от, власне, з огляду на такі методологічні засади писались «Нариси з історії філософії на Україні» в 60-ті роки, двотомна праця, яка вийшла в 87-му році. І друга, ну, я б її назвав національна методологія, яка була розроблена Дмитром Чижевським, і потім її наслідують, на неї спираються багато інших дослідників. Давайте оглянемо і порівняємо ці дві традиції, які, власне, і реалізували потребу вивчення історії української філософії. Причому я хотів би почати не так з протиставлення їх, як співставлення того, що об'єднує обидві ці традиції. А їх об'єднує спільне джерело – генетично і та, і інша концепція беруть своє походження з традицій європейського просвітництва, зокрема, яскраво втілених в історії філософської концепції Єгеля. Я нагадаю, що згідно з цією концепцією, історія філософії являє собою однолінійний, поступовий, прогресуючий прогрес, де кожна філософська система закладає підстави і ґрунт для подальшого просування на шляху осягнення абсолютної істини і, зрештою, приводить до появи тієї філософської системи, яка й повинна втілювати собою таку абсолютну істину, завершуючи тим самим процес історико-філософського розвитку. Зрозуміло, що для Гегеля такою була система, яку він сам обґрунтовував, для фахівців, що спирались на марксистсько-ленінські методологічні засади, саме такою вважалась філософія діалектичного та історичного матеріалізму. Ця позиція і ця традиція, от яка втілена була в марксистсько-ленінській методології, дуже обмежувала можливості вивчення національної історії філософії. Ну, передусім, реально активно діючим суб'єктом історичного поступу вважались класи. І тому історія людства вважалась історією боротьби прогресивних і реакційних класів, а в історії філософії відображенням цієї боротьби вважалась боротьба двох, як їх називали, партій в історії філософії – матеріалізму і ідеалізму.
оскільки процес носив глобальний характер, то національному відводилось лише певне місце на певному етапі історичного розвитку, і вважалось, що національне зумовлює хіба певну своєрідність форми виразу єдиного загальнолюдського змісту, який і втілює цей процес. Це були необхідні відступи, так сказати, так би мовити, від оцього загального процесу. Причому можливості навіть на рівні формальному аналізу національної філософії в межах марксистсько-ленінської методології були вкрай обмежені. Ну, по-перше, вони обмежувалися інтересом лише до тих, хто вважався дотичним матеріалістичної традиції. Ідеалістична традиція вважалася реакційною і такою, що не потребує спеціального розгляду. А по-друге, і тут була вірність і співзвучність ще з гегелівської ідеї, гідно іменуватись національною вважалась лише та філософія, що зродилась в культурі і значенням своїм вийшла за межі цієї культури. Лише та філософія, яка спромоглась стати певною сходинкою от на цьому єдиному поступальному процесі прогресивного розвитку філософського пізнання до абсолютної істини. Ну от певний етап було закладено давніми греками, потім греки і їх філософія зникають з поля зору історика філософії, потім на певному етапі інтерес починає складати італійська філософія, потім англійська, потім французька, потім німецька філософія. Що ж стосується всіх інших народів, то про них вважалось можливим говорити лише як такі, що спостерігають за оцим поступальним, прогресивним ходом розвитку історії філософії. Можна було говорити про відображення оцих великих філософських систем на тій чи іншій території. І тому не випадково обидві узагальнюючі праці з історії філософії української, які вийшли в радянській Україні, вони називались «Історія філософії на Україні». Україна розглядалась просто як певна територія. І завдання ставилось таке – подивитись, як от в межах цієї території ширилось і відображався отой єдиний прогресивний процес, який, власне, і складає суть історії філософії. Що ж до самої України, вона не спромоглась народити генія, який би посів самостійну ланку в цьому прогресивному процесі, і тому самостійного місця в історії філософії їй, як слов'янським народам взагалі, і багатьом іншим, просто не відводилось. Але зверніть увагу, на Україні називаються і обидві праці, написані Дмитром Чижевським. Чижевським, який, здавалось би, спирається на методологію принципово, відміну від методологічних засад радянських дослідників. З огляду Чижевського, його наступників і однодумців, нація – це не щось зовнішнє, а це реальний суб'єкт історії культури. Це реальний продуцент духовних здобутків, в тому числі і філософських. Чому ж тоді історія філософії на Україні? А справа в тім, що Чижевський теж спирається на гегелівську концепцію. І починаючи свої нариси з історії філософії на Україні, він прямо заявляє, що до сьогоднішнього дня слов'янські народи, в тому числі український народ, ще не зродили свого великого філософа,
що славянським народам і Україні треба ще чекати появи свого єдиного. Добре, скажете ви, але чому ж в такому разі він все ж таки створює цілісну картину розвитку історії філософії на Україні? Чому в такому разі, заперечуючи появу видатної особистості на ниві історії української філософії, він все ж таки називає такі особистості, їми, на думку Чижевського, передусім були Григорій Сковорода, Микола Гоголь, Памфіл Юркевич, Костомаров і Пантелеймон Куліш. Чому всупереч цьому він навіть формулює певні ознаки, які вирізняють саме українську філософську думку порівняно з іншим? Це все зумовлює внутрішню суперечливість, якщо хочете, концепції Чижевського. Але, розумієте, це та суперечливість, яка багато чого варта. Взагалі, різні причини викликають внутрішню суперечливість тієї чи іншої системи. Та чи інша система може бути внутрішньо суперечливою в силу того, що автор її не зміг до кінця реалізувати всі ті можливості, які він мав як представник певного типу культури. Звичайно, такого типу роботи не варті високої оцінки. Але внутрішньо суперечливими бувають і інші праці. Праці, автори яких не лише до кінця використали можливості, які дає от той тип культури, от той тип бачення, на який вони спираються, а розвивають ці можливості за межі можливості. Який не лише до кінця проходить весь шлях, що дозволяє йому зробити цей тип культури, а виходить за межі ці. Це дорого коштує авторові. Це приводить до внутрішньої суперечливості його системи. Але разом з тим, от такі суперечливі системи, мабуть, і являють собою оті найяскравіші маяки, що освітлюють шлях передових прогресивних тенденцій в історії філософії. Справа в тім, що суперечливість такого типу системи змушує думати над розв'язанням її наступників і тим самим стимулює їх до перелаштування самого типу культури, розширення меж можливого для наступних здобутків. От, власне, такого типу і є, на мій погляд, внутрішня суперечливість Дмитра Чижевського. І в чому полягав оцей ця суть цієї суперечливості. В чому полягав от те гасло, яке він проголосив своїм нащадкам? Справа в тім, що Чижевський приступив до вивчення історії філософії на Україні, відштовхуючись від більш широкої, від більш загального завдання. Він ставив перед собою за мету дослідити історію української культури в цілому. І тим самим на філософію він дивиться не з огляду внутрішньої логіки філософського саморозвитку, яка, скажімо, рухала думкою Гегеля, а з точки зору з'ясування того місця, яке філософія посідає в системі культури. А це стимулює до переосмислення питання про те, що собою взагалі являє філософія. Ну, по сьогоднішній день в підручниках, довідниках ми можемо прочитати, скажімо, такі визначення –
філософія. Філософія – це наука про найбільш загальні закони розвитку природи, суспільства, мислення. Або філософія – це наука про найбільш загальні закони взаємодії людини з оточуючим світом. Або філософія – це наука про все загальне. Я не маю наміру зараз розглядати і порівнювати всі наведені і додавати інше визначення філософії. Я хочу піддати сумніву те, що об'єднує от всі ті щойно наведені мною визначення. Філософія є наука. Я хочу сказати, що філософія являє собою самостійний компонент духовної культури, який реалізує притаманні їй завдання, так само, як в межах своїх компетенцій реалізують в системі культури притаманні їм завдання, релігія, політика, наука і мистецтво. В чому ж полягає суть цього завдання? Суть цього завдання полягає в осмисленні граничних підстав людського буття. В цьому я б зважився говорити, що філософія являє собою самостійний компонент духовної культури, в межах якого здійснюється рефлексія, осмислення з приводу граничних підстав людського буття. Людина і світ. Життя і смерть, віра, надія, любов, щастя, свобода, необхідність – от коло питань, які входять в компетенцію філософії. Ці питання конкретно науковими методами розв'язати неможливо. Їх неможливо розв'язати в силу того, що вони носять всезагальний характер. І от там, де кінчається компетенція конкретно наукових методів, там і починається філософія, яка реалізує потребу рефлексії з приводу оцих граничних проблем людського буття. Так от, якщо так розуміти філософію, то тоді ми можемо сказати, що в межах культури філософія реалізує завдання самопізнання культури. Адже культура являє собою завжди сукупність безлічі виплодів діячів культури в самих найрізноманітніших галузях. Але що ж повинно поєднувати їх в якусь цілість? І от поєднує їх спільність фундаментальних світоглядних позицій. От тих самих позицій, які, власне кажучи, і є предметом дослідження філософії. А тому є підстави говорити про те, що філософія – це є духовна квінтесенція культури. Це є отой стержень, на який нанизується багатоманіття різних витворів культури, утворюючи завдяки цьому органічну цілісність. Філософія є способом самопізнання культури. А якщо так мислити, то ми можемо стверджувати, що нема такої національної культури, яка була би позбавлена свого філософського стержня. Цей стержень може виявлятись в різних іпостасях, але він обов'язково повинен бути. Він може включати і всесвітнього значення філософської системи і теорії. Він може складатися із філософських систем і теорій, які не мають всесвітнього значення, але які відіграють суттєву роль всередині цієї культури, як стержень, що їх об'єднує. Зрештою, він може включати не лише цілісні системи і теорії. Наукова рефлексія
філософська з приводу граничних підстав людського буття виникає вже на досить високому рівні розвитку культури. Ну, якщо говорити про слов'янські країни, то, скажімо, Польщі і Чехії, це датують 14 століттям, пов'язуючись відкриттям Польщі Краківського університету, в Чехії Празького університету. 15 століттям датується початок історії філософії, професійної філософії в Хорватії, в Словакії. 16-17 століття – це час, коли започатковується історія професійної філософії в Україні. От в 17 столітті, от тут, в стінах Києва, Могилянської академії, перше було розпочато філософський вишкіл. Вперше було розпочато історію професійної філософії в Україні. В 18 столітті датується початок професійної філософії в Росії, 19 століттям в Болгарії. Але ж сам по собі процес філософування був розпочатий раніше. Більш ранні періоди не знали завершених систем і теорій, але вони включали в себе сукупність філософськи значимих ідей, які в сукупності своїй утворюють те, що ми можемо назвати філософською думкою, і які разом з філософською теорією і складають от той рівень в системі культури, який ми можемо назвати філософською культурою нації. Філософська культура нації складається з систем філософських професійних і з філософської думки, до складу якої входять окремі філософські значимі ідеї, які можуть існувати, утворюючи підтекст базовий політичного трактату, релігійної, богословського проповіді, мистецького витвору, конкретно наукової праці. От в сукупності своїй філософська думка і філософська теорія і утворюють філософську культуру, яка є головним стержньовим, центральним, якщо хочете, компонентом будь-якої національної культури. Саме вона, власне кажучи, і формує обличчя реальне культури філософської тієї чи іншої нації. От якщо виходити з таких засад, то безумовно є підстави вивчати як предмет самостійного дослідження історію української філософії. Складовими частинами її буде історія філософської думки, яка передбачатиме залучення до аналізу тієї сукупності філософськи значимих ідей, які розроблялись в творах митців українських вчених, українських політиків, релігійних діячів тощо. І, безумовно, аналіз тих професійних філософських систем і теорій, які були створені в Україні. Виникає питання, а що, власне кажучи, можна із цих систем, теорій, ідей залучити до складу власне української філософії? Що є критерієм відбору тієї чи іншої системи, чи тієї чи іншої ідеї до складу національної філософської думки? Це теж досить складне питання. Досить складне питання тому, що жоден із звичних для нас об'єктивних ознак нації, національного, ну, не може вважатись достатнім аргументом для залучення тієї чи іншої філософської системи до складу української. Дійсно, ну що, може, української філософії є те, що творять українці? Може допустити, що десь в генах на біологічному рівні закладено якесь своєрідне бачення, яке знаходить свої відбитки в тих чи інших філософських системах.
Наскільки мені відомо, генетика не дає підстав для таких виставки. Не лише щодо українців, а будь-якої іншої нації. І з цієї точки зору дуже тяжко вирішувати проблему з історією української філософії, яку творили і син угорського революціонера, і польської шляхтянки Володимир Антонович, і чех Пилип Орлик, і поляк В'ячеслав Ліпінський, і Фітільов, він же хвильовий росіянин. Не спрацьовує оцей критерій для означення національної приналежності філософської теорії. І, власне, він не спрацьовує не лише по відношенню до України. Ну, нам відомо, що Апулей був родом з Північної Африки. Нам відомо, що Сенека був родом з Кордови, розташованої в Іспанії. Яка кров в їхніх жилах текла, ми чітко не знаємо, але ми чітко з вами знаємо, що це є представниками не іспанської культури і не північноафриканської, а саме римської культури. Кажуть, може варто обрати за такий критерій територіальний принцип. Ну, от те, що виникло на території України, це є українське. Він теж не зовсім спрацьовує. Ну, по-перше, сама територія України міняла, скажімо, в 18 столітті відбувся Великий Сув, і територія України, розселення стало значно більше. Кажуть, варто виходити з огляду державної території. Але, на жаль, трагічна історія України так складалася, що впродовж її історії українці входили і до складу Російської імперії, і Польського королівства, і Австро-Угорської імперії, і Румунії, і Чехії. Часто було, що в один і той же час частина території України належала одній державі, частина іншій державі. Цей принцип теж не спрацьовував. Але не спрацьовував він знов таки не лише стосовно України, а й інших держав. Скажімо, Декарт. Більшість творів своїх він писав в Голландії. Помер він в Швеції. Але ні у кого не викликає сумніву, що це не голландський і не шведський, а саме французький філософ. От коли я був в Парижі, то зрозуміло, перший же вечір ми пішли на дуже затишну тихеньку вуличку в Латинському кварталі, де зберігається понині будинок, в якому жив Рене Декарт. І от характерна дошка, яка меморіально встановлена вже нащадками Декарта, сучасними французами на цьому будинку, дуже цікава цитата Декарта, яку нинішні французькі нащадки обрали для того, щоб позначити оце святе для них місце. Це уривок із одного із листів Декарта до шведської принцеси, де, ну, я не берусь до слів процитувати, а за суттю там сказане таке: «Я себе почуваю дійсно щасливим, коли я однією ногою стою в одній країні, а другою в іншій». І це та цитата, яку нинішні французи обрали для того, щоб увічнити свого генія. Марк Аврелій, не лише імператор, а один із видатних представників римської філософії, творив свої максими в військовому таборі, розташованому на території Австрії, і в таборі Віндабонда, що розташований на місці сучасного Віндня, він помер. Але ж нікому в голову не приходить оголосити його австрійським філософом.
І з іншого боку, а як бути нам з численними яскравими представниками української діаспори, які живуть і творять далеко за межами держави України, але яких ми на повних підставах залучаємо до складу українців. Отже, територія теж не спрацьовує. Мова, а те ж саме. Я вже не кажу про Україну, яка, як вам відомо, жила за таких умов, коли століттями заборонялось просто писати і друкувати літературу українською мовою. Але мова не спрацьовує як критерії при визначенні інших держав і народів, доля яких щодо цього була досить щаслива. Ну, візьміть, французька мова. Більшість творів Лейбніца написано французькою мовою. Знаменитий філософічний лист Радіщева написаний французькою мовою. Відомий ідеолог нігритюду Леопольд Сенгор настільки блискуче володіє французькою мовою, що я блискучого фахівця з французької мови його зарахували до числа безсмертних почесних членів французької академії. Але ж при цьому Лейбніц лишається німецьким філософом, Радіщев лишається російським філософом, а Леопольд Сенгор, ну, африканським чи сенегальським, точніше, філософом. Отже, бачите, і мова не спрацює. Я не хочу сказати, що ці об'єктивні національні ознаки взагалі не мають ніякого значення при визначенні культурної приналежності. Ні. І колір шкіри, і мова, і акцент – все це суттєвим чином визначає долю людини. Але я хочу сказати, що людина на те людина, щоб свідомо обирати власну долю. В кінці 19 століття Ернст Ренан прочитав в Сорбонні лекцію на тему, що таке нація. Так от, націю він визначає таким чином. Це сукупність людей, які вирішили жити разом. І проблема національної приналежності, каже він, це є проблема постійного плебісциту. Відомий сучасний американський дослідник Бенедикт Андерсон відносить нації до так званих уявних спільнот. Національна приналежність, зрештою, залежить від рівня національної самосвідомості. І тому, визначаючи національну приналежність тієї чи іншої ідеї, тієї чи іншої системи філософської теорії, ми, мабуть, повинні виходити із того, в контексті якої культури формувалася ідея і теорія, і зважати на те, в контексті якої культури ця ідея реально функціонує. В одному сенсі. До складу української філософської культури будуть входити всі ті ідеї, які реально сформовані були під впливом української культури. Незалежно від того, де виголосив ці ідеї їхній автор, чи в самій Україні, чи за її межами. І з іншого боку, до складу української культури входять ті ідеї, незалежно від того, де вони народились, які реально функціонують в тілі української культури. І в процесі свого функціонування реально визначають зміст української культури. Йоанн Баптіст Шад, перший професор філософії в Харківському університеті, є безумовно типовим представником німецької класичної філософії. Але ж він більше 10 років читав лекції українським слухачам Харківського університету. Він більше 10 років публікував свої роботи в Харкові. Він в Харківському університеті створив цілу школу своїх послідовників. Цілком зрозуміло, що його здобуток гідний того, щоб бути включений до складу
української культури. Отже, підсумовуючи, ми можемо сказати, що склад української філософії утворюється ідеями, які сформовані в контексті української культури і які складають те, що ми визначили як філософську думку нашої культури. Ми можемо сказати, що склад культури утворюється цими філософськими системами і теоріями, які виникли в контексті нашої культури. І до складу філософської української культури входять ті ідеї, які сформувалися за межами України, але реально функціонували в межах української культури і позначились реальним впливом на подальший розвиток української культури. Що починати вивчення історії української філософії? Ну, традиційно його починали, як правило, з філософії Сковороди. Це дійсно одна перша грандіозна філософська система, створена відповідно з канонами професійної філософії. Ну, дослідження Києво-Могилянської академії дозволили на десь 100 років сунути початок історії професійної філософії, вважаючи, що вже в 17 столітті, якщо не було таких грандіозних систем, яку демонструє Сковорода, але вже було розпочато професійний філософський вишкіл в межах філософії. Але ж ми щойно з вами говорили, що філософська система – це вже певний етап і досить високий етап розвитку філософії. Досить багато часу треба віддати на філософування, аж доки дозріє культура до формування цілісних філософських систем і теорій. І тому, безусловно, початок дослідження історії української філософії повинен сягати тієї доби, коли ще не було філософських професійних систем і теорій. Але коли ми вже в тілі культури констатуємо наявність реальних філософськи значимих ідей. Ну, з одного боку, можна сказати, що тоді, виходить, філософія без берегів. Ну, скільки існує людина, стільки вона, хай несвідомо, керується певними уявленнями про себе, про світ, що її оточує, про життя і смерть, і тоді міфологія первісної там, суспільства теж може бути зарахована до історії філософії. Ні, не може. Філософія, ми домовились, це не просто певні уявлення про граничні підстави людського буття, це рефлексія з приводу цих уявлень. Це результат розробки понять про граничні підстави людського буття. На рівні міфології первісна людина теж керувалась певними уявленнями про граничні підстави власного буття. Але вона не вивчала їх. Міф не вивчають, міфи просто живуть. А от тоді, коли людина не просто керується уявленням, що таке щастя, а починає задавати собі питання, що таке щастя, і починає свідомо шукати відповідь на це питання, от з цього моменту, і ми можемо констатувати зародження тих зерняток філософування, які повинні були прорости, аж доки вони сформулюються в могутній системі. Так от, з цієї точки зору, початок історії української філософії ми маємо підстави датувати добою Київської Русі. Оті пам'ятки давньоруської писемності, які дійшли до нас, вщерть переповнені оцими самими філософськими питаннями. Откуду єсть пошла земля руська? З цього питання починається повість временних літ. Що єсть лучше всього в світі сім? Це питання ми читаємо в записі під 986 роком в тій же самій повісті временних літ. Що єсть чоловік, аки помніше і? Це
питання ми читаємо в повчанні Володимира Мономаха. Що є філософія? Це питання ми читаємо дуже популярні на Русі пространному житті Костянтина Кирила філософа. І цікаво, що ці пам'ятки не лише сповнені постановки цих питань. Автори, що ставлять ці питання, намагаються відшукати відповідь на них. Тобто вони здійснюють реальний процес філософування, тим самим і утворюючи оту філософську культуру, яка входить як компонент в давню руську історію. Саме це перший період в історії української філософії, коли виробляється специфічний стиль філософування на ґрунті засвоєння грецької філософії, античної, візантійської філософії, на ґрунті християнської релігії, ми і констатуємо появу цього православно-слав'янського способу філософування, який притаманний цьому першому періоду в історії української філософії. Цей період вичерпується десь на 15 століття. Ну, в 1240 році татаро-монголи захопили Київ, Київська Русь припинила, кажуть, своє існування. Але ще 100 років, до 1340-го, існує Галицько-Волинське князівство, яке свідомо на себе дивилось, як спадкоємець культури Київської Русі. І до 1340 року в Україні саме цей тип філософування лишається в межах культури як провідний. І цим 1340 роком справа не завершується. По суті, 1470 рік, коли помер останній князь із роду Лєльковичів, який княжив в Києві, і на місце його вже прибув воєвода, католик, призначений польським королем, от, по суті, коли кінчається період, де головним типом культури був той тип, що був вироблений в межах Київської Русі. Починається другий період. Другий період характерний тим, що це період, коли філософська думка не вичерпує зміст філософської культури, коли зароджується вже професійна філософія. Ми про це вже з вами говорили, цей процес було започатковано в Києво-Могилянській академії, ну а ще раніше підходи до нього готувала і Острозький науково-освітній центр, і братські школи. Це період, який припадає на добу культури, яка іменується культурою українського барокко, і чи не найяскравішим витвором філософської культури цього періоду є філософська система Григорія Сковороди. І зрештою, 19 і початком 20 століття ми можемо датувати третій період. Що особливого було в цьому періоді? Так, цей період дуже активно розвивається академічна філософія, професійна філософія, дуже активно збагачується філософська думка значимими ідеями видатних політичних діячів, представників мистецтва. Але поряд з цим, цей період відзначається тим, що в колі проблем, що розробляється в системі української філософії, виникає проблема, що завершує собою певним чином творення історії саме української філософії як відносної цілісності. 19 століття починається розробка філософії української національної ідеї. Філософія робить свою націю предметом власної рефлексії. Предметом власної рефлексії стає нація. І це, якщо хочете, завершує період становлення саме української філософії. На жаль, цей період був трагічно перерваний в 20-30-ті роки
20-го століття, і тому в історії України цей період часто називають добою розстріляного відродження. Проблеми ці продовжували до середини, пізніше 20-го століття, розробляти вчені діаспори. Але десь от середина 20-го століття завершує цей третій період. Ми з вами перебуваємо на початку нового четвертого періоду, періоду, який можна датувати кінцем 20-го століття, який, сподіваємось, дасть нам нові яскраві виплати в 21-му столітті. Але для того, щоб ці виплати були, необхідно добре осмислити той досвід, який нагромадили в історії української філософії наші з вами предки. Про це, власне, буде йтись в усіх наступних лекціях курсу історії української філософії. Дякую.